так було колись. Історія гречки. От було колись, що українці зовсім не знали про гречку. Відомо, що батьківщина гречки – Гімалаї та Тибет. Поширеною залишається версія, що назва гречка з'явилась за часів середньовічної Русі, оскільки цю культуру вирощували в монастирях ченці, які були греками. Проте гречка була відома в Україні ще до появи християнства і ченців. Бо археологічні розкопки вказують на те, що використовувати гречку як головний інгредієнт у стравах навчилися ще мешканці степу – кочові скіфи, які мешкали на території сучасної України. Тому є ще одна версія, що гречка потрапила до нас із Греції, звідси й назва. Проте за античних часів її в Еладі не вирощували. Ані з неї, ані до неї гречку не привозили. Давні греки про її існування могли навіть не здогадуватися. Тому, за іншими версіями, назва походить від дієслова «гріти», адже зазвичай зерно прожарювали і варили, вживаючи як гарячу кашу. Або ж від імені гірчиці, яка отримала назву за свій гіркий смак, а гречані зерна теж трохи гірчать. Втім, до єдиної думки вчені так і не дійшли. Італійці і французи іменують гречку сарацинським зерном, чехи – поганським. В Іспанії та Португалії називають турецьким. Вірогідно тому, що познайомилися ці народи з гречкою за посередництвом турків, з якими воювали під час хрестових походів. У Німеччині та Північній Європі гречку часто називають буковим зерном за схожістю з буковими горішками. На території сучасної України гречка набула особливого поширення після навали Батия. Цьому сприяла невибагливість цієї культури. Постійно доглядати за ланами за доби регулярних нападів кочовиків було важко, але гречка росла собі. Навіть з появою козацтва ця особливість гречки залишалася дуже цінною. Козаки навіть своїх сусідів-селян називали гречкосіями. З 16 століття Україна перетворилася на експортера хліба до Західної Європи. Натомість і досі непопулярну на Заході гречку селяни залишали для власних потреб. Зазвичай її сіяли подалі від чужого ока, на схилах яріїв тощо. Саме тому гречка вважалася місцем, де найкраще усамітнюватися закоханим. І згодом навіть виник вислів «стрибати в гречку». Геть неромантичне 20-те сторіччя стало для української гречки часом випробувань. Радянська влада вважала її неперспективною культурою, бо їй треба були показники високої врожайності для показухи, а гречка такою не була. А тому радянська пропаганда навіть розповідала, що гречана каша є не дуже корисною для організму. Але відібрати любов українців до гречки було неможливо. Тому не дивно, що саме ця крупа стала частиною подарункових чи соціальних наборів, роздачу яких посадовці і депутати регулярно влаштовують для вразливих категорій громадян, очікуючи від ощасливлених людей вдячності у вигляді голосів на виборах. Так колись традиційна для українців культура стала синонімом хабара. Та від того гречана каша не стала менш корисною, бо й досі вважається однією з найкорисніших каш для людей будь-якого віку та стану здоров'я. Із зерна гречки виробляють гречане борошно, придатне для виготовлення млинців, галушок, вареників, здавна відомих українських гречаників, печива, макаронів, деяких сортів шоколаду і так далі. А гречані поля знову розширюють свої площі на території нашої славної України. От таке то було колись. І дійшло до наших часів. Всім до побачення! От було колись!